Угорщина. Я хочу зупинитись тут і бути відвертим один раз і назавжди. Ви маєте самі вирішити, за кого ви. Ви суверенна держава. Послухай, Вікторе, знаєш, що відбувається в Маріуполі? Будь ласка, якщо зможеш, сходи на свою набережну. Подивись на те взуття. І ти побачиш, як масові вбивства можуть повторюватись в сучасному світі. І це сьогодні робить Росія. Те саме взуття в Маріуполі. А ти вагаєшся вводити санкції або ні? Вагаєшся пропускати зброю або ні? Вагаєшся торгувати з Росією або ні? Немає часу вагатися. Час вже вирішувати. Ми віримо в вас. Нам потрібна ваша підтримка. Ми віримо в твій народ. Ми віримо в Європейський Союз. І ми віримо, що в вирішальний момент Німеччина також буде з нами. Дякую. Слава Україні!